У Луцькому замковому чоловічому монастирі Архангелів освячено новий храм на честь новомучеників та сповідників, які постраждали у 20 столітті в Україні та в інших землях за Христа і православну віру. Богослужіння очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл, якому співслужив єпископ Володимир Волинський Матфей, у день, коли 1941 року в цих стінах тоді ще Луцької тюрми НКВД-сти розстріляли тисячі людей. Є чин, згідно якого звершується богослужіння. Храм освячує архірей. А якщо він тих чи інших причин не може, він уповноважує старшого священника. В даному випадку ми сьогодні соборно освятили цей храм. І я зі своїм вікарним єпископом Матфеєм, ми освятили цей престол, тому храм і престол освячений архірейським чином. Імена тих, хто постраждав несправедливо, знає Господь. Події 20 століття були достатньо скорботними і людиноненависними зі сторони богоборчих режимів, які були. Ті, хто був тут позбавлений волі, це були не люди, які робили якісь погані вчинки, а це були в першу чергу ті люди, які позицію свою висловлювали як патріоти своєї землі, як християни, люди, які хотіли мати незалежну державу. І з приходом радянської влади вони думали, що Україна отримає незалежність. І тому радо вітали. Але більшовицька влада, яка прийшла сюди, руками органів НКВД розстрілювала і вбивала всіх, хто говорив, що він любить Україну. І, зокрема, пострадали і ті, в цій тюрмі, волиняни, це наші батьки з вами, і діди, і прадіди. Цей храм особливий тим, що колись тут вже був монастир, а в радянські часи з нього зробили тюрму. 41-го тут розстріляли кілька тисяч невинних людей. За свідченнями очевидців, тоді ув'язнених за кримінальні злочини відпускали, а політичних в'язнів розстрілювали. Зінаїді Федорівні Рубіновській було лише 18, коли відбувалися всі ті страхіття. Розповідає, що без молитви і віри в Бога тоді, найвірогідніше, були простріляними. Як хтось каже, а кому то снилася ікона Божої Матері на ґратах? Молімося, може, хто з нас останеться живий. Ми обкругом тієї матушки повклякали на колінах. Хто мав пам'ять молитися, а хто забувся, як називається з того ляку. І так чуємо, йдуть в нашу камеру, обвішані гранатами, автоматами, руки засукані. О, один, чого смотриш на тих перепуганих куриців? Другий каже, бражає на її гранату. А другий каже, устав, на їх і що вість врем'я. Десь так Бог дав. І вивели їх. І чуємо, виводять, просяться, беріть нас на фронт, ми будемо захищати родину. Другий просить, не вбивайте мене, п'ятеро дітей, пожалійте мене. Зачекотіли, скоро стріли нема. А ми так стоїмо і чуємо, знов йдуть плотній, плотній. А чуєтеся понад стіною? Плотній, плотній, чуємо, хто громким голосом окнув. Друзі, гинемо ми за Україну. Наша матушка падає і мліє, познала сина по голосі. Він теж був священником, в заборі служив. І впала, зумліла, ми ще мали воду, що з-под ренвів, нас вкрашена кровлею, і давай її рятувати. Отак дострілювали до самого вечора. Всіх тут розстріляли, їх було біля 4 тисяч. Ось. І потім зробили так, що чомусь, чи спеціально, чи як, невідомо. Після цього зразу зробили музичне училище. Тобто на тих костях, на тих останках людських, наших дідів, прадідів, напевно, і наших, і ваших, і дуже багато волинських, так, і не тільки з Волині були тут люди ув'язнені. Зробили так, що, виходить, спів, гул, ось, то завдяки
напевно, що в першу чергу нашому Господу Ісусу Христу, ось, і водиці Михаїлу, бо він прийшовся на Волинь, він якби постарався, доклав зусиль, щоб влада от передала під монастир для того, щоб монахи могли. Монашеська молитва рахується одна з самих сильних, тому що монаха немає ні жінки, ні дітей. Він тільки для Бога працює, так? Дружина його – церква, або, а батько – Бог. Це не просто ще один храм для молитви. Це храм пам'яті, нашої людської пам'яті і нашої людської молитви, яку ми звершуємо перед Богом за всіх людей. Я особисто радію побудові кожного храму, який є на території Волині. Чи це в межах монастиря, чи це в межах окремо взятої парафії. Тому що відкритий храм – це місце молитви. Відкритий храм – це місце, де присутній сам Господь своєю благодаттю. І чим більше таких буде місць, тим буде краще для волинян, для кожної віруючої людини, тому що сенсом життя людини є прославлення Бога і блаженствування у цій славі. Ми служимо Богові. І Господь наш Ісус Христос говорив, я прийшов не для того, щоб мені послужили, але щоб послужити іншим. Тобто наша основна задача – служити ближньому своєму в межах тих сил і талантів, які приділяє для нас Бог. Цього вчить церква і це вчить Бог. Служити ближньому своєму. Тому що Господь говорить, все, що ви зробили меншим цим, зробили це мені. Тобто, якщо ти зробив добро ближньому, це те добро ти зробив самому Богу. І тому, коли більше таких місць є для служіння Богові, коли люди роблять багато добрих справ, то це тим самим вони прославляють Бога, землю, на якій вони живуть. І Господь благословляє їх щасливим земним життям, здоров'ям, достатком і всім тим, що людині життя це земне складає приємністю, радістю і щастям. Зараз при Свято-Архангельському монастирі біля десятка монахів, які займаються відродженням обителі. Літургія служиться щодня, і люди постійно приходять сюди на молитву. Слава Богу, трошки келії відродили, і цей храм ми хотіли давно зробити, тому що тут якраз теж очевидці говорять, що в тому місці було одне з самих страшних. Це тут була катівня, чи як там де допити робили. От, то тут ми так, в принципі, ну, браття монастиря, монахи робили, приїжджали там хлопці з Тернопільщини. Все своїми силами ми зробили без допомоги влади. Будемо молитися, будемо виконувати свою роботу, свій подвиг такий, щоб ті душі загиблих успадкували життя вічне. І там, на небесах, творили молитву за нас, грішних тут, на землі. Керуючий Волинської єпархії Михаїл нагадав усім, що новомучеників і сповідників 20-го століття Священний Синод прославив у липні 2011-го. Серед розстріляних луцьких в'язнів були і священники, і члени церковного притчу. Ймовірно, серед когорти цих страждальців є ті, кого слід долучити до числа новомучеників і сповідників.